Волонтерська сотня. Волонтери поліції відвезли до зони АТО понад 7 тонн допомоги. Героям слава! До Житомира прибули на лікування бійці 30-ї Новоград-Волинської бригади. Шанс на нормальне життя. У санаторії Дениши сім'ї загиблих воїнів АТО проходять соціально-психологічну реабілітацію. Страх має великі очі. Продовольча паніка охопила ринки та магазини країни. Чи варто скуповувати продукти за подвійними цінами? Про ці та інші ключові події сьогодні у програмі «Добрий вечір». На початку цього тижня волонтери поліції в черговий раз відвезли до зони АТО допомогу нашим солдатам. Три вантажні автомобілі із продовольством, теплим одягом, будівельними матеріалами, медикаментами та багатьма іншими потрібними на війні речами виїхали із Житомира в суботу ввечері. А вже у вівторок о 4-й ранку волонтери повернулись додому. Про цю поїздку та про бійців 10-го батальйону територіальної оборони – наш сюжет. Без сотень зівак та десятків телекамер ці волонтери впевнено роблять свою роботу. За два тижні від останньої поїздки волонтери поліції зібрали близько 7 тонн допомоги нашим солдатам. Деякі речі виготовляли дбайливі дитячі та жіночі руки. Ми вас любимо, ми на вас чекаємо, бажаємо нам усім перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всі необхідні речі в суботу вранці волонтери завезли на Малинський ринок, підприємці якого активно допомагають солдатам. Наші вороги одеті, ситі, але у них немає того, що є у наших хлопців – волі к победі. От тому підприємці Житомирського Малинського ринку кожну неділю намагаються відірвати від себе кусочок своєї душі, пота, крові, ну що-то передати в зону антитерористичних дій. Завантажували три автомобілі – один на Артемівськ, а два – на південь Донеччини. До збору допомоги долучали всі райони регіону. Деякі закривали окремі заявки повністю. Нам дали замовлення від першої роти, ми його так передивилися, домовилися, що ми її повністю будемо закривати. Це замовлення, бо це в наших силах. Звісно, там були такі речі, як тепловізор, якого ми не змогли закрити, це великі кошти, ну не в силах, не в наших силах. А так, все, в принципі, на 90% ми його закрили. В суботу о 6-й вечора караван виїхав із Житомира. Але вже о 3-й ночі, за 100 кілометрів від Дніпропетровська, ми зупинились. Лопнув диск від колеса. Але знайти шиномонтаж, а згодом і купити запаску у всьому Дніпропетровську ми не змогли. Нам допомогли волонтери із Полтави, і за 12 годин ми продовжили рух. Глибокої ночі ми приїхали до місця призначення. Солдати нас нагодували та влаштували на нічліг. Суп із консерви, дерев'яні тапчани та розмови про війну, країну та дім. Дзвонили, додзвонилися в Широкіно, кажуть, що по ту сторону сепара ні одного вони не бачили. Мається на увазі місцевого? Вони сепара жодного не бачили. Просто тобто стоять кадрові офіцери Російської Федерації. Останні декілька днів обстріли припинились. Лише несистемно та із стрілецької зброї відбувається пристрілка периметру. Але в переддень оголошення перемир'я на передовій був шквал вогню. Було біло. Не біло, небо було сиве. Вони, мабуть, викидали всі запаси, хотіли да, викинути. Таке враження, що всі патрони хотіли, всі снаряди хотіли довистрелювати. Не, небо було сиве від диму. До 00 часов 15 числа, где-то в течение за 2 часа до времени 00, обстрелы проходили настолько жестко, настолько часто, что как будто люди стреляли последний раз в жизни. То есть или выстреливали весь боекомплект сюда по нам, или что, я не могу это об этом сказать. Но в 00 все прекратилось. До середини січня, коли на фронті було більш-менш тихо, обстріли цих позицій відбувались вкрай рідко, і солдати знають чому. Зразу були села, то вони не бомбили села, а потім їх вже почали руски. Їх то почали по селі. Тобто там вже не було своїх, які там жили? Да, вони вже не переживали. У цьому будинку солдати мають свій телевізор, але дивляться лише українські канали, адже дивитись російські та сепаратистські, пропагандистські – бридко. Тобто ролики йдуть там, якщо наше телебачення показує більше ролики, як у нас бідні солдати сидять в ямах, як їм тяжко,
От, ну, скоріше так дивляться на цю всю ситуацію. Да. То в них висвітлюють отак, типу, там, бери автомат в руки, ти же воїн, це там, типу, так далі. Міністр, ну, такий, більше пропаганда йде. Але незважаючи на складні умови служби та постійний психологічний тиск, солдати не уникають можливості пожартувати. Пішли по воду сюди, там город є, і криниця стоїть на городі. Вон там туди-сюди набираємо водичку, чуємо луп. Розірвалась, ну і так недалеко від нас. Ну я там розвернувся, пару бугатів своїх вислов, типу, щас ляща дам, що це глупиш туди-сюди. Коли воно ближче, тільки ще один гух. Все, поняли, що це не шутки, попадали. Бойовий дух солдатів високий, адже кожен із них розуміє, за що тут стоїть. Не за політиків, а за свою сім'ю та країну. Все, хто знаходиться тут, вони знають, для чого вони тут, і вони вже ізначально їхали сюди, готові виконувати всі прикази, які будуть нам, ну, як би сказати, сообщені. З місцевими мешканцями солдати мають гарні відносини та допомагають усім необхідним. Дуже багато чого, значить, заказується, особливо по продуктам питання. Це зв'язано з тим, що дуже часто обращається місце населення, що зв'язано з тим, що у них просто-напросто нету продуктів питання. Нету денег, за що їх купити. Тому ми стараємося по максимуму снабдити їх продуктами питання. Звісно, в першу чергу, це стосується тих сімей, у яких є діти, і там многодітні сім'ї тут є. Розвантажили автомобілі ми вже зранку. Солдати ж на пам'ять розписали нам українські прапори та зробили спільне фото. На прощання хлопці подякували волонтерам, що не забувають їх, та привозять з собою частинку дому. Далі 16 годин дороги до Житомира і гнітюче відчуття, що ми вже вдома, а ці солдати ще на війні. Такі поїздки відбуваються майже кожного тижня. Які проблеми стоять перед волонтерами у їх роботі та як ці люди борються із бюрократією? Ми запросили розповісти волонтера Олександра Філінського. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Щойно ми дивились сюжет. Розкажіть, як багато часу вам знадобилось, аби зібрати всі ті речі, які відвезли трьома автівками? Ну, 7 тонн вийшло за 2 тижні. За 2 тижні? 2 тижні, так. Ну, і ще плюс, вважаємо, фура лісу йшла. Это имеется в виду перекрытие для блиндажа 4-метровой балки. Вот. И в пятницу уехала еще одна машина, 40 тонн. Тобто все эти, выходит, 5 машин, 2 машины с лесом за 2 тижні организовали? 4 машины. 4 машины? 4 буса получилось. Ну что еще бус пошел с первой машиной, тонну повезли. То есть получается даже не 7, а 8 тонн, они тонну повезли. І всі ці заявки були також дані 2 тижні тому? Чи це... За неділю. Тобто вони... Ну, ми приїжджаємо, одразу вони кажуть, що ми зараз, грубо, 30% заявки беремо одразу по ходу, коли вже на місці. Тобто вони вже виникають... Тобто ви приїхали, поспілкувались, військові одразу кажуть, що їм зараз необхідно? Ну, от зараз ми їх там... Смотрел сюжет в Одесі, був... 28-я бригада там стоїть з нашими ребятами, це одеська бригада. Uh-huh. Вот. Їм волонтери поставили камери дальнього слідження. Дальність 2,5 кілометра, як я в сюжеті посмотрел, це uh-huh. Вот момент. І там, считайте, це полчаса времени живого є для того, щоб підготуватися. Вот. Поэтому з ідеєю ми вже з ребятами зазвонились, вже план дій. Щоб такі камери теж придумали. Так, да, план дій вже запустили, надіюсь, на ту поїздку. І скільки коштує така техніка? Дорого. За 10 тисяч гривен там одна камера стоїть. В нас в Україні купувати? Так, да. Ну, зараз ми будемо зв'язатися з одеськими волонтерами, які у нас... Як вони вирішували це питання, так? Да? Так, да. І надо, в цьому плані якось вирішимо. Ну, що ми в місті там стоїмо, там вже наші стоять, і їхні стоять. Так що, в цьому плані, ну, думаю, знайдемо компромісне рішення. Зрозуміло. Розкажіть, як сьогодні задіяні регіони, от саме Житомирської області, там Любар, Радомишль, Баранівка. Ну, по большому счету, наскільки вони активні? 70% от заявки виконують райони зараз. В нашій команді це основна маса. Да? От, у нас вони вже розподілилися. Допустим, у нас кожні 2 тижні їздить Любарська група і слідча Барановська. І зараз і Мільчино підключилося. Постійно працює Малін, Андрушовка, Романов. Так що в цьому плані. Вони виконують якісь конкретні завдання? Чи от, ну, от вони, заявку ми скидуємо по електронці на всіх. І через сутки ми созвонимося, каже, говорить, ми на це беремо. Тобто йде вичеркуємо, вирішуємо цю задачу. Що вони, це в основному що, продукти харчування, теплий одяг чи не тільки. Амуніція? Як... Амуніція, генератори, це те, що от вилітає, в такому плані. Там, чисто, ні, ну, амуніції зараз такого, того немає. Є там чисто, ну, конкретна задача, там, очки тактичні, угу. От, ну,
то, що було літом, зараз цього немає. От якраз у мене наступне питання стосовно цього. Наскільки змінились замовлення військових із літа? Ну, тому що я пам'ятаю, літом там все, що потрібно було, везли, а сьогодні як? Ну, зараз вже ми зараз питаємося зараз зі школами согласувати, будемо шити горки для ребят. Це що таке, роз'ясніть? Це форма, спеціальна форма, універсальна форма. Кстати, в російській армії вона повністю екіпірована, наших ще немає. А от ми по ній будемо зараз організовувати школи, будемо організовувати людей, з нас, які готують вихідні дні на фабриці шити ті горки. Зараз з тканю вирішуємо, де знайти і все остальне. Тому що кікімери, які ми робили, вже повністю наші снайпери забезпечені, навіть є лишні. Ми виходили з Київляни, навіть у нас навіть вже бартери виступають. Тобто вони нам вирішують. Да, вони нам камуфляжи, вот, а ми, допустим, или масс-сети, ми взамін там еквалентом, то есть так перекриваємо. Зрозуміло. Які проекти ви сьогодні ще готуєте? Про горки це зрозуміло, так? І що ще є? Тому що продовольство, амуніція, там, ті ж самі дрова для перекриття, будівельний матеріал для перекриття – це одне, так? А що ще є? От, наприклад, автомобілі. Які у вас ідеї? Ну, ідея, основна ідея, у нас зараз ми вийшли на налогову інспекцію. Конфіскований автомобіль. Дуже гарно звучить. Вийшло. Да, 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 да. Ну, через потуги трьохнедільні, да, тому що дуже тяжко було вийти на контакт. А от благодаря, ну, скажем так, я скажу Машковському, да, що він в этом плані должно надавив на ситуацію і вирішилось дуже швидко, за 15 минут. То есть, кажется, у нас ще телефонне право ніхто не відміняв, значить. Тому що 3 тижні ми стучали з двері. До кого? До податкової, да, так? Да. І завдяки втручанню... Напряму в Машковську. Через 10 хвилин у нас вийшли, одразу ж все було рішено. Предоставимо список машин, які конфісковані. Ціни, ну, привлекательні. Тобто ціна колеблеться від буса, від 40 тисяч гривень буса до там, Жигулі, Ніви, до 20-13 тисяч гривень. Тобто, наскільки я розумію, ці машини, які там конфісковані, ви хочете викуплювати? І на то. І на то. Да, ми зараз скинули в інтернет всім нашим волонтерським колегам, які є, що є можливість купити, не треба їхати туди, якщо інтересно. Все залежить від курсу долара, тому що ми прив'язані до Польщі. Вот. Хто заінтересується, акціон буде 10-го. Это сейчас говорю, не секрет, чтобы все знали, вся страна, если кому будет интересно. 10 березня. Да, да, 10 березня будет аукцион, и там есть выбор машин. Мы хотим сейчас, мы сейчас общаемся с киевлянами, с Днепропетровском, что они так же сам выходили на налоговую инспекцию, выходили, надавливали. І рішали цей вопрос з машинами. Ну, але ж це ж не значить, що податково там безкоштовно віддасть. Як? Ні, це все по закону ви купуєте? По закону, чинного законодавства. Просто ситуація, що сложилась? Машини були оцінені в літом, коли був курс 12. Угу. А зараз він вже по 32. Так. Да. А оцінка робилася раз в півгода. Вот. Поэтому мы попадаем по тот період, коли ціна осталась, ну, ми хочемо Ніву взяти, вона стоїть 26 тисяч гривень. А вот, ну, там еще 10% будет оплата за, имеется платиться сбор государственный, ну, 29. То есть пока она... Есть варианты чуть дешевле в Польше, есть варианты чуть хуже. Все, мы сейчас будем брать ее, смотреть ее состояние техническое. Если она подходит, мы ее будем забирать. Ребята, это пригоним. Гаразд. Щоб я зрозумів і глядачі наші зрозуміли, який, скажімо так, ефект від цієї співпраці із податковою? Це буде дешевше, це буде швидше? Дешевше. Не швидше. Ну, дешевле. Должно быть дешевле. Нет, есть машины, вот Автомедан заинтересовался, там есть бус полноприводный, Mazda, оно использовалось 31 тысяча гривен. Это еще долларов за бус, Mazda. Тем паче состояние ее нормальное, она сделана, сделана полностью капиталкой. То есть 2-3 месяца она там отъездит. Вот, то есть они тоже будут участвовать в этом. Так что есть варианты, есть выбирать. Понимаете? Потому что там уже... Учитывая сначала АТО, очень много машин уже повозилось с Европой. Там уже, ну, там уже нечего выбирать практически. И, соответственно, есть желание купить, соответственно, поднимается цена. Да? Есть спрос, поэтому... Попыт, видно, есть. Да, да, да. И там поднялись цены на такие машины. Поэтому вот здесь есть возможность... Спасибо налоговой инспекции. Що пішла на сотрудничество. Ну, будемо надіятися, що вона видожмете. І останнє запитання. Чи є потреба настільки велика в наших військових, аби на такі самі машини? Наскільки я розумію, це всі або легкові, або позашляховики, так? Дім, ну ви були з нами, ви бачили цю ситуацію. Да? Виживає тут, то менше, менш замітно і швидко передвигається.
Это закон войны, понимаете. И на тех машинах, которые ездят, ЗИЛАК, да, которые тых-пых, да, он прекрасная мишень, и промахнуться надо уметь еще, понимаете. А такие большие грузы возить не надо. Это редко. В основном уже передвижные машины. Там очень много джипов, ездят. Там, особенно, там, одесситы, киевляне, там, Белосерковская, они практически все на джипах ездят. Там что-то большое перевезти, нужна большая машина. А так, в основном, Комплект харчи. Да, потому что на блокпосты еще надо завести. 2-3 ящика патронов и комплект тушенки, там что-то такое, и все. И это хватает, кинули в бус, джип или бус и закинули. Тем паче там плохая проходимость. Все сейчас начинает растаяло. Там уже весна. А ребята стоят вдоль линии обороны, они стоят в поле. И поэтому там надо добираться. Там не всегда Бордента едет, не всегда. Вот поэтому такие машины очень нужны, потому что они нужны. Ну, и они расходный материал. Они очень там... Ну, вони, я думаю, дешевші, ніж БРДМ. Конечно. Я надіюсь, що податково дотиснете і разом все буде добре. Я надіюсь. Дякую, що знайшли час прийти до нас в студію і дати відповіді на мої питання. Власне. Я нагадаю, що ми спілкувалися із волонтером Олександром Пілінським. В цій поїздці, а саме в тому селищі, де стояли наші бійці, особисто мені здалось дуже дивним, як там себе поводять люди. Таке враження, що навколо немає війни, не вибухають снаряди та не ходять озброєні солдати. По вулиці спокійно бігають діти, ходять дорослі. Мабуть, війна була лише в їхніх очах та головах. Далі рубрика «Точка зору», де український солдат під позивним «Гюрза» розповість про те, що ж насправді відбувається в головах місцевих мешканців. Ну, що до місцевих жителів, так? Да? Про этот 1%, который за нас, да, приходит дед. Сразу, как мы приехали, приходит дед с нами знакомиться. Такой проукраинский, понимаешь, флажком на рукаве. Приходит знакомиться. Да, все, он нам все рассказал, кто тут чем живет. Да. Все подноготные. Все остальные люди, как бы, ну так, 50%, наверное, ну, что они не за нас. А вот 49 им все равно за кого. Так що от з цього 1%, як би, це ще не все потеряно, я думаю. Дерунами, пиріжками та обіймами зустрічали в Житомирі військових. З Харківського військового шпиталю повернулись захисники з 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади, які будуть доліковуватись у Житомирі. Зустрічали героїв волонтери, студенти та громадські активісти. Практично в той самий час, коли волонтери зустрічали поранених, голова облдержадміністрації Сергій Машковський навідував військових у шпиталі. Про дві зустрічі в один час розповість Галина Ковальчук. Герої! Про те, що військові мають приїхати, люди дізнались із соцмереж буквально за кілька годин. Проте встигли добре підготуватись. Хто насмажив дерунів, хто напік пиріжків, а хто відпросився з навчання. Усе для того, аби вшанувати героїв. Ми сюди прибули разом з моїми студентами, прямо з військової кафедри. Ми думали, що ми не встигнемо, але ми так відпросилися і встигнули сюди зустріти військових, які зараз о 2-й годині мають прибути. Вони прибувають сюди на долікування. Так як ми проходимо також військову кафедру, ми хотіли б їх почесно зустріти і подякувати їм за те, що вони підтримують нашу Україну в такі складні часи, які зараз відбуваються в Україні. Військові ніяковіють від такої зустрічі і на камери говорити соромляться. Кажуть лише, що приїхали з-під Дебальцевого. Зі здоров'ям все нормально. Треба лише трошки долікуватись. Ну, це село. Ну, між, виходить, Дебальцево і Артемовським. Там, ну, робили коридор. Там, попали в засаду. Ну, нічого. Сьогодні в Житомирському військовому шпиталі лікуються понад 300 військових, серед них 130 поранених в АТО. Проте, попри всі труднощі, місця знайдуться для всіх новоприбулих, каже начальник Житомирського військового шпиталю.
Є певні труднощі, але ми з ними справляємось, тому що колектив він розуміє всю ту складну ситуацію, і сьогодні не мирний час. От, не рахуються з часом і зі своїми фізичними можливостями. Ну, проблеми вони, сказати, що їх немає, безумовно, це було б нерозумно і невірно. Є проблеми певні з ліками, тому що вони завжди потребують, тому що хворих багато і постійно йде їх, скажімо так, рух. Але це питання ми теж вирішуємо, скажімо так, і завдяки, в першу чергу, безумовно, Міністерство оборони виділяє гроші. Ну і за допомогою, опять же, волонтерів, благодійної допомоги. Люди звертаються фактично щодня, організації, просто люди. От, ми готуємо певний перелік тих потрібних медикаментів. От, і таким чином ми цю, скажімо так, проблему питаємось вирішити. Волонтери наголошують, сьогодні, крім ліків і професійного догляду, поранені захисники України потребують елементарної уваги та турботи, тож запрошують всіх небайдужих долучатись до волонтерства. Ну, взагалі б я радила насамперед людям спілкуватися з волонтерами. Не всім легко переступити перший раз самому поріг шпиталю. Вони не знають, куди йти, деякі відділення, деяким тяжко вступити в контакт, поспілкуватися, щось розпитати. Наприклад, коли вони це роблять з волонтерами, вони можуть один-два рази з нами прийти, подивитися, потім вони вже беруть своїх друзів, подруг, мам, сестер, і їм уже набагато простіше і набагато легше. Що головне, ну, на мою думку, головне хлопцям увага, тому що все-таки вони повинні відчувати нашу підтримку, що ми розуміємо ту ситуацію, в якій вони знаходилися, і чому, як би сказати, чому вони поранені, бо вони захищали там всіх нас. Військовий з 30-ї механізованої бригади Євген вже понад тиждень перебуває у Житомирському військовому шпиталі. Каже, за цей час трохи знає, що болить і у поранених, і у персонала. Тому знав, які запитання ставити представникам влади. Реально, в нашого госпіталя зараз немає техніки навіть для перевозку хворих. Питав, чи це питання вирішується, сказали, що вирішується, поки силам адміністрації надається в оренду якийсь транспорт. Ну, собственного транспорту їх немає. От так. Щось думають, гадають, ну, поки. Бо навіть в Київ поїхати забрати хворих з поїзда, які їдуть з Харкова, Дніпропетровська, наш госпіталь не має прямої змоги. Були дійсно озвучені певний ряд проблем. Перша проблема – це вона державного рівня, тобто ось військові, коли вони, чи це по путівкам, якщо їх виділяє такі, які виділяє Міністерство оборони, на реабілітацію доставка за власний кошт. Тобто я розумію, це повинно бути зроблено, що це все-таки за кошт держави повинно бути. Так само навіть, як якщо з Дніпропетровська сюди в шпиталь направляються з інших регіонів, в інші регіони направляються військові на лікування чи на проходження подальшої реабілітації, знову ж таки, за власний кошт. Ніхто не дбає про те, що це потрібно піднімати на найвищому рівні. Якщо це не буде в межах нашого регіону, в межах нашої області, навіть в межах Житомир-Київ, якщо це, ми, звичайно, забезпечуємо. І це, що звідси, ми своїми власними силами це вирішуємо. Але це повинно бути вирішено на державному рівні, тому будемо піднімати цю проблему, тому що наші військові потребують максимальної зараз уваги, максимального піклування. Сергій Машковський наголошує, такі зустрічі допомагають краще зрозуміти потреби військових. Під час цієї розмови голова облдержадміністрації дізнався, що на полігоні, де зараз проходять підготовку мобілізовані жителі області, існує проблема з питною водою. Друге питання – це вже конкретно по-нашому. Це якість води, яка на полігоні піднімалася військовим. Ми зараз будемо вивчимо це питання. То я вчора був там, цього питання не піднімалося. Я спілкувався також з хлопцями нашими військовими, але в той же час я почув, що є, можливо, це в певній бригаді, можливо, це в певному, там ж вони розбиті, підрозділі, але в той же час це треба знову пильна увага, буде приділятися і будемо вирішувати. Ось такі проблеми основні, це що ми зараз будемо планувати, що будемо їх слухати і чути, і далі вирішувати. Крім влади, суттєво допомагають у лікуванні і волонтери. Активні житомиряни знаходять кошти на ліки, одяг, взуття, перевезення і харчі для поранених військових. Я завжди говорю всім житомирянам, дякую, що допомагаєте нам допомагати. Тому що самі б ми нічого не змогли. Наприклад, вчора закупили ліки на 3570 гривень. Тобто це лише вчора. І сьогодні теж закуповували ліки. Вже от тримаю теж списочок з ліками, які потрібні на завтра. Відповідно, самі б ми нічого
цього не змогли зробити. Повідомляємо на сторінках, в соцмережах. Ті ж самі інтернет-видання лайкають, роблять перепости, розміщують у себе на сторінках. І таким чином люди дізнаються. Інколи нас запрошують на різні телепередачі, де ми теж можемо розказати, що потрібно і куди що нести. І саме таким чином це все відбувається. Зараз у Житомирському військовому шпиталі лікується Сергій Руденко, хлопець з Ружинщини, якого у липні важко поранили під Лисичанськом. Він вже витримав 4 операції, адже лікували Сергія усім світом. Побратиму хочу побажати, щоб поскоріше вернулися додому живим і здоровим. Тут я вже другий день сьогодні в Житомирському шпиталі. Півроку назад, як був поранений. Тож, якщо хочете допомогти пораненим, шукайте волонтерів, людей, яким довіряєте, або просто приходьте в шпиталь, де мужньо борються з болем кращі сини України. Закликають ті, хто вже долучився до допомоги. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти». За сприяння благодійного фонду об'єднання українських патріотів «УКРОП» декілька днів соціально-психологічної реабілітації в санаторії Дениші провели сім'ї загиблих воїнів АТО. Спільне горе згуртовує та водночас спроможне подарувати нові родини. Таке світосприйняття намагались довести волонтери із Дніпропетровська, Львова та Житомира. Накопичений досвід психологічної підтримки людей, які переживають втрату рідних, використали лікарі та духовенство. Організоване родинне коло, коли кожен міг висловити свою біль та поспівчувати іншому, дає сили жити далі заради справжньої підтримки один одного. Як все відбувалось, бачила Тетяна Іскоростенська. Сьогодні проєкт міжнародного рівня «Моя родина» об'єднав навколо себе команду волонтерів із різних регіонів України. Небайдужі люди займаються соціально-психологічною реабілітацією сімей, що втратили найрідніших в ході антитерористичної операції. Цього разу понад 40 родин з Житомирщини мали змогу знайти підтримку та друзів, які допоможуть та навчать жити по-новому заради допомоги іншим. У нас накопився багатіший опит этой работы, как поддерживать семьи 25-й бригады. И наработалось уже определенный алгоритм, и как это все проходит, и как это помогает людям. И житомирские волонтеры, зная о нашей, так сказать, программе, обратились к нам, чтобы мы такое же мероприятие, такую же программу провели здесь, на Житомирщине, для семей погибших Житомирской области. Это и 30-я бригада, и 95-я, и 26-я, и другие подразделения, которых, собственно, вы знаете не хуже меня. В чем заключается суть этой нашей программы? Она известна во всем мире. Это группы взаимоподдержки, когда люди, перенесшие общую боль, общую горе, общую утрату, они объединяются вместе. Я себя нашла в том, что вот я занимаюсь семьями погибших ребят. Мы большая дружная семья, мы уже между собой общаемся, мы встречаемся. Мы лепим вареники раненым ребятам в госпиталь, носили вот на Рождество. В общем, мы все, в принципе, семьи, у которых погибли ребята, все стали волонтерами, все стараются, помогают как могут. Кто-то себя реализовывает в том, что собирать одежду, одевать ребят, кто-то продукты. Я себя нашла в помощи именно семьям погибшим, потому что всегда могу поддержать, всегда могу найти нужные слова, ну, потому что это душой уже чувствую, что можно сказать, чего нельзя сказать. Ну, это вот как-то уже на уровне именно собственных переживаний. И действительно, эти семьи, они расцветают. Почему? Потому что мы видели семьи, которые приезжали в очень глубоком горе. Вот первый день они плакали, и общаться не хотели. А после двух дней, уже на третий день, у них немножко светятся глазки. Они начинают улыбаться. Они спрашивают, когда будут проходить следующие встречи. Чем они могут помочь друг другу. И сейчас, вы знаете, очень многих бойцов, которых, к сожалению, с нами нет, рождаются детки. И вот у нас еще сейчас основная задача – помогать этим крохотулечкам, этим малышам, это им пампе. Персы и всякие одежки, и все, что можно. Но это очень большая работа. У меня на телефон 067-594-3737. Меня зовут Татьяна, можно звонить. Мы с радостью будем принимать эти телефоны, эти контакты. И мы говорим о том, что мы будем заниматься этими семьями, будем помогать, потому что это не одна встреча, это не две встречи, это минимум год реабилитации семьи происходит.
Коли горе спільне, воно ділиться на всіх і стає трохи легше, говорить молода жінка, яка з двома дітками прибула із Новоград-Волинського. Світлана, стримуючи сльози, розповіла, що її чоловік, 33-річний майор Олексій Заєць, на День Незалежності 24 серпня потрапив під мінометний обстріл під час роздачі гуманітарної допомоги. Ну, самі ми проживаємо в Новограді-Волинському, там ми в Новограді якби жили з чоловіком майже 6 років. Ми як військові часто приїжджали, але це останні. Працював він в 30. Сюди ми приїхали, як от, дякуючи цим волонтерам, приїхали для того, щоб поспілкуватися з людьми, в яких таке саме горе. Можливо, знаєте, здається, що от якщо ти спілкуєшся з людьми, в яких то ж саме, це легше переживати своє горе. Тоді ти розумієш, що ти не сам, що є люди такі схожі, і в них може, можливо, тяжча ситуація. Чим. От, ну, у мене маленькі діти, але є сім'ї, в яких дітки дуже маленькі. Я знаю дівчинку, яка була вагітна, коли в неї чоловік загинув. І знаєте, це набагато важче, коли дитина взагалі не бачила свого батька. От розумієте, вона народилася, а батька вже нема. Ректор Львівської духовної семінарії Ігор Бойко розповідає, що волонтерською діяльністю почали займатися одразу після подій на Майдані. Не залишати родини наодинці, підтримати та розрадити – такі спільні цілі згуртовують людей. Вже рік тому ми розпочали супровід родин Героїв Небесної Сотні, які втратили своїх рідних і близьких на Майдані. І наше головне завдання і місія – це допомагати і супроводжувати психологічно і духовно родини, які втратили своїх рідних і близьких в тих подіях, які зараз відбуваються у війні, в антитерористичній операції, яка ведеться на сході України. І для цього ми задіємо і психологів, які є з Дніпропетровська, з Києва, з Тернополя. Ми також задіємо священників і семінаристів, які будуть власне цими днями, ці три дні тут допомагати родинам в їхньому горі. Тому що багато родин переживають цю втрату дуже близько. Вони втратили рідну, близько, дорогу їм людину. І ця рана, якщо не буде вчасно зцілена, не буде вчасно надана достатньо фахова допомога, тоді ця рана може бути дуже болісно людьми пережита. І тому наше завдання, в першу чергу, допомогти цей процес горювання, який особи проходять, зрозуміти, підтримати, розрадити і супроводжувати цих людей. Для того, щоб ця рана була загоєна, зцілена, і ці люди з часом могли бути зраненими цілителями, допомагати іншим родинам, які подібні втрати в своєму житті переживають. Така зустріч не повинна бути одноразовою, стверджують організатори, адже справжні професіонали-психологи допомагатимуть знайти нові цілі та зміст життя. Тетяна Скоростенська, Кирил Заремба, спеціально для програми «Акценти». Далі у програмі. Страх має великі очі. Продовольча паніка охопила ринки та магазини країни. Чи варто скуповувати продукти за подвійними цінами? Замість браконьєрства – таксація. Ми маємо альтернативу жорстокому знищенню диких тварин. Все для фронту, все для перемоги. Волонтери та держава відновлюють техніку для нашої армії. За час війни для нашого війська на бронетанкових заводах країни було відновлено тисячі одиниць техніки. Вагоме місце у цьому процесі відіграє Житомирський бронетанковий завод. Але не лише державні підприємства та структури роблять цю важливу роботу. Із Житомирщини за останні декілька місяців до зони АТО волонтери відправили десятки автомобілів. Позашляховики, реанімобілі, вантажівки, буси – ця техніка на рівні із танками та БТРами необхідна нашим бійцям. На цьому тижні волонтери відправили чергову автівку на фронт. Події, про які говорили, далі в огляді тижня. В понеділок відбувся вечір пам'яті трьох однодумців-земляків – Юрка Годзя, Сергія Черевка та Якова Зайка. Що він писав? Поема «Барикада на хресті» – це пряме дзеркало відображень, що сталося сотнею. Як пройшла їхня боротьба і загибель і в центрі нашої держави. І тому хочеться якось сподіватися, що в його баченні не тільки оце передбачання таке кроваве, як кажуть, що було урок гідності на плацу, а напевне треба вчитуватись його твори, напевне буде продовження чогось ще гарного. У вівторок в Житомирі в центрі міста на даху приміщення «Укрспоживспілки» зняли герб СРСР. Демонтаж символів радянського режиму ініціювали житомирські свободівці.
підійшли до керівництва цього будинку, Максим Степанович, поговорили з ним, він на наш подив вирішив зразу і сказав, що за 1-2 дні демонтують. Ми були дуже задоволені цим. І справді він не кидає слова на вітер. Це відбулося сьогодні, відбувається. Я думаю, що це останній елемент символіки фасадної в Житомирі буде знищений. І все, і в Житомирі вже не буде такого. У нинішньому році на Житомирському бронетанковому заводі налагодять серійне виробництво модернізованих бойових машин БМП-1. Працівники підприємства вже переобладнали 11 перших бронемашин. Їх модернізація новими бойовими модулями дає змогу значно підвищити ефективність використання БМП-1 під час бойових дій. Готовиться до стаціонарного іспитання. Ставиться двигун, заходить в камеру, стаціонарне іспитання на місці прогон 12 кілометрів. Потім вона взувається гусениці, ставиться очевидна башня і на прогон на полігон. Волонтери громадської організації «Самооборона Майдану» Полонської міської ради Хмельницької області та Чуднівського району Житомирської області відправили в зону АТО позашляховик, бортову газель та декілька мікроавтобусів з продуктами харчування. По замовленню один джип іде в Айдар, один 8-й полк спецпризначення в 95-ту бригаду і газель буде доставлена в Азов. Але це акція спільна всіх волонтерів, це робимо не перший раз. Активність лісових крадіїв останнім часом лише зростає. Так, цього тижня в Романівському районі екологи зупинили КАМАЗ з дровима. Чоловік, який віз лісову продукцію, надав інспекторам документи та виявилось, що вони не зовсім відповідають вимогам. Державна екологічна інспекція організовані мобільні групи, які виїжджають щоденно, як в денний, так і в нічний час. Вони здійснюють виїзди в лісові масиви. Наші виїзди є результативними. Виявляються багаточисельні факти незаконних порубок. Викликаємо, в разі виявлення викликаємо працівників міліції. У четвер в обласній адміністрації відбувся навчальний інформаційно-аналітичний семінар, покликаний донести послідовність дій для зменшення споживання природного газу у різних сферах обслуговування та виробництва. Представники фірм-виробників пропонували свої проекти та презентували можливості переоблаштування різних видів котелень. Зменшення споживання природного газу на 30%. Житомирська область виконала це завдання уряду і на альтернативні джерела палива. В цьому році ми перевели 112 котелень. В 2014 році 112 котелень. Це дало нам змогу зекономити близько 19 мільйонів метрів кубічних газу. Літератори, письменники, музиканти, які творили під впливом Революції Гідності в Києві, створили проект театру з автографом, який є синтезом літератури, музики і мистецтва, що відображають події сьогодення. Презентація театру відбулась і у Житомирі. Театр з автографом називається наш проект. Це один із нових проєктів Національної спілки письменників, який ми буквально ось в ці дні почали реалізовувати. Перша зустріч була перший вечір в будинку письменників в Києві. Це відбувалося 20 лютого, і цей вечір був присвячений роковинам розстрілу на Інститутській, роковинам Майдану. Продовольча паніка охопила країну на початку цього тижня. Карколомне падіння гривні дало поштовх різкому зростанню цін на продукти. За день цукор із 10 гривень за кілограм подорожчав вдвічі до 20 гривень. Паніка вимила із ринків та магазинів більшість основних продуктів. Під кінець тижня на ринках міста Житомира продовольчий ажіотаж трохи вщух. Втім, черги за мукою, олією, цукром, сіллю ще спостерігаються. Люди шоковані ростом цін, гаманці спустошуються, а пакунки мізерні. Чому за декілька днів відбулось стрімке зростання цін на продовольчі товари? Та чи варто хапатись за останні кошти та бігти купувати дорогий товар? З'ясовувала Олена Кучмій.
По продовольчому житньому ринку люди ходять з похмурими обличчями. Радіти нема чому. Ціни на необхідні продукти харчування зашкалюють. Цукор коштує 20 гривень за кілограм. Один літр олії – від 25 до 30 гривень. Суттєво подорожчали й крупи, а такі продукти, як м'ясо та риба, взагалі стали недоступними. Що ви сьогодні можете купити? Нічого. Я взяла 300 рублів. І ось можете подивитися, що я взяла. Син іде в армію, забрали мене. Немає ніякого помочі, нічого. Ми два пенсіонери, і до кого хочу, обращайся. Продовольчий ажіотаж трохи вщух. Черги спостерігаються лише біля кіосків, де ціни на продукти трохи нижчі від загальновстановлених. Втім, харчами запасаються не всі, мотивуючи це тим, що певні продукти швидко псуються, і великий попит на них призводить до подальшого зростання цін. Та масовий психоз, от це от люди, які не забули, що треба, хватай, поки дають. Хто-то, може, гаву зловив і ціну не підняв. Це ужасно. Это ужасно. Я говорю, я поэтому, когда у меня выходной, я стараюсь идти куда-то в поле, в лес, потому что, ну, нельзя. Нельзя создавать вот этот психоз. Будемо жити, все буде добре. Но нельзя напирати, щоб жук заводився. Головне не панікувати. До такої думки схиляється й народний депутат України Володимир Арешонков. Ну, я хочу сказати, що я розумію людей, тому що коли починаються такі дещо панічні настрої, коли зростає кожен день курс долара, то відповідно людина і реагує. Я б вважав би, що сьогодні треба всім заспокоїтись. Не потрібно скуповувати все, що тільки можна собі уявити, тому що мені здається, що в найближчий період, ну, ми очікуємо на початку березня місяця, перша половина, після того, як буде прийнятий бюджет, очікуємо цей транш Міжнародного валютного фонду. Він, я абсолютно переконаний, стабілізує і гривні, і доларовий, і, ну, я не знаю, чи повернуться ціни на той рівень, який був раніше. Продавці кажуть, що завтра ціни можуть бути іншими, а паніку пов'язують з падінням гривні на валютному ринку. Люди вже починають згадувати 90-ті роки, коли була схожа ситуація з грошима, цінами та товаром. Експерти кажуть, сьогодні ще не найгірша ситуація, більші потрясіння чекають нас попереду. Чи буде нам погано? Так буде. Да, тобто, щоб стало добре, треба, щоб воно стало дуже погано. Нам ще не дуже погано. Є ще куди падати. Дна, тим паче, в національній валюті гривні не існує. Да? Тобто, ну, це я говорю абсолютно відверто, тому що нема причин сьогодні, які би змогли втримати її. Да? І сподіватись на те, що там нам кожен місяць обіцяють, ось-ось Міжнародний валютний фонд дасть гроші, ось-ось ми отримуємо черговий кредит, ось-ось-ось-ось, це не вирішить проблем. Отже, як людям жити далі? Що робити? Фінансовий експерт Микола Костриця радить, яким чином змінювати економічну систему. Сьогодні треба нарешті розпрощатись, бо оці 24 роки ми прощаємося з радянським минулим. Ось тільки зараз воно вас потрошки починає відпускати. Що нас може витягнути звідси? Це, звичайно, економічна свобода. Мінімальні податки, а не їх закручування чи переназивання, як у нас провели реформу, псевдореформу. Ліквідація дозвільних, погоджувальних і інших процедур, тобто менше держави, більше свободи. Аби трохи відволікатися від труднощів, не впадати у відчай, експерти радять думати про хороше, звертати увагу на позитивну інформацію. Олена Кучмій, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти». Кілька тижнів тому у нашій програмі ми показували приклад неналежної роботи у мисливських угіддях, де захисники природи виявили незаконні спостережні вежі й петлі для лову тварин. Та справжнє полювання – це не просто винищення чи бездумне вбивство диких кабанів, косуль та лосів. Більшість мисливців йдуть до лісу, аби поспілкуватись із природою і однодумцями, мати можливість здобути гарний трофей. Однак усе це можливо за умови, якщо свою роботу гарно виконують єгері, мисливствознавці, керівники мисливських господарств та клубів. Потрібно не тільки запобігти браконьєрству, але й підготувати звіра. Любити свою роботу і тих, кого оберігаєш. Відтак і дичини в угіддях буде достатньо, і мисливці, здобувши трофей, не завдадуть відчутної шкоди. Прикладом такої ефективної роботи мисливського господарства є один із приватних клубів поблизу Коростишева, де мисливствознавці після закінчення сезону полювання проводили облік тварин. Про так звану таксацію, від результатів якої залежить, наскільки ефективно є робота господарства, розповість Олександр Райковський. Нашій знімальній групі варто було лише потрапити до лісу, як ми відразу побачили його жителів.
А згодом ще і ще було відчуття, ніби косуль хтось спеціально попров'язував в одному, другому і десятому місці. Та сумніви з приводу кількості звірини на території Коростишівського мисливського клубу розвіяла зустріч з кабанами. Ох, клас! Чотири. Перша пішла свиноматка. Бачимо? Да, бачимо. О. Того дня ми приїхали до цих угідь разом з представниками Житомирського обласного управління лісомисливського господарства, які після закриття сезону полювання обов'язково мають провести щорічний облік дичини в мисливських угіддях. Завжди після закінчення облавного сезону полювання на диких копитних тварин проводиться облік диких тварин. Цей облік проводиться у всіх господарствах області. Для чого він проводиться? По-перше, щоб господарство знало, скільки дичини, якого виду у нього знаходиться. І для того, щоб на слідуючий рік собі спланувати, яку кількість кормів заготовити для підгодівлі. І саме для проєкту ліміту використання диких тварин на слідуючий рік. Тобто так званих ліцензій? Так званих, скільки господарство зможе добути на слідуючий рік деяких тварин. Скажімо, чому саме ми сьогодні тут, ми взагалі приймаємо участь при обліку у всіх господарствах області. Нас запросили на сьогодні саме в Коростишівський мисливський клуб. Тому це на сьогоднішній день є одне з кращих мисливських господарств області, я думаю, що і України в цілому. У цьому господарстві такі ліміти є чи не найкращими в області. Все це за рахунок ефективної роботи працівників мисливського клубу. Адже дичину тут оберігають і годують навіть рибою. Кожен день ми викладаємо, незалежно від пори року, викладаються корма в корита. Літо ми розсипаємо так насипом, що їдять поросята. Зараз закладаємо корм тільки в кормушки. Ви самі бачите, слідів достатньо, і кабана сюди він приходить темно, достатньо. Приходить коза, до селенця приходить коза другий раз, лось підходить, рідко. В основному це у нас такі майданчики, що де ми підгодуємо кабана. Вкладаємо морожену рибу, даємо, для того, щоб свиноматки скоро прийдуть поросят, тому білка більше. По сезону того року у нас з таксацією було 333 голови. Ми відстріляли 90 голів. Ми брали ліцензії. На цей рік у нас вже трошки більше. Подивимося по голові, по матеріалах посчитаємо. По косулі у нас десь до 380, десь біля 380 голів. А стосовно лося? Лось у нас, ми держимо цю популяцію до 50 голів не більше, тому що у нас лісники дуже жалуються, що з'їдають багато культур. Один з методів – загінний. Все як на полюванні та без зброї. Частина людей заганяють дичину, а інша стоїть на так званих номерах. Розставлені свого роду такі номера, розставлені так, і зараз гінці будуть на нас заганяти звіра. Кожен з номерів буде підраховувати, що він бачив, скільки і якого виду тварин. І тоді після закінчення цієї загінки будемо підраховувати в загальній кількості, скільки звірок. Тобто номери зараз повинні себе вести тихо? Тихо і уважно дивитися, скільки і чого мимо нього буде пробігати. Основна зброя тих, хто проводить таксацію – це блокнот з ручкою, відео і фотокамери. Нашому оператору тут не надто щастило, на відміну від мисливствознавців, які зняли телефоном за сотню метрів від нас навіть лосів. Тим часом наші колеги Наталії Горай, яка очолює прес-службу обласного управління лісомисливського господарства, також пощастило. Вона в об'єктив фотоапарата впіймала кабана. Враження сьогодні дійсно такі. Якби нові дивовижні. Я сьогодні вперше стояла на номері, правда, то я пізніше узнала. Один на один зустрілася з кабаном диким, коли нікого поряд не було, але перед тим єгер, коли нас ставив на номери, сказав, що якщо вийде кабан, не бійтеся. І дійсно так і було. Він від мене був там метрів 30, але зовсім не було страшно. Я з ним якби познайомилась ближче. Познайомилась ближче за допомогою фотоапарату.
Тим часом завершенням таксації стало підбиття підсумків, які показали, що в цьому мисливському господарстві і справді піклуються про звірину. Тож хочеться побажати працювати так і іншим, аби не справдилася перспектива бачити косуль, кабанів і лосів лише на картинках. Це був останній матеріал на сьогодні. Миру та терпіння нам усім. Дивіться телеканал «Житомир». До побачення.